А, Сергій, привіт. Що там свіжого в НАТО можеш нам розповісти? А, привіт. Як ви там? Слава Україні! Героям слава! Все чудово у нас, дивлюсь, у нас нема таких окулярів крутих, як у тебе, тому... Ой, слухай, тут я намагаюсь вийти на менш сонячне місто, насправді я дуже мало спав і тому перепрошую. Так, шановні друзі, українці, дуже радий вас почути. От, наразі я знаходжусь у штаб-квартирі НАТО, де тільки що відбулася низка прес-конференцій. Першою прес-конференцією була прес-конференція заступника генсека НАТО Террі Стаматопулоса. От, із головних меседжів цього посадовця я б хотів би... Я перепрошую, буду підглядати, якщо це можливо. Добре? Ні, та без проблем, звичайно, розповідай, як тобі зручно. Так, ну, по-перше, хотів би таке визначити, що була Оана Лунгеску, це спікер Північно-Атлантичного альянсу. От, така досить жорстка жінка, яка повідомила всім, що Альянс має документальні докази перетину російською бронетехнікою українського кордону. От, то, що і це свідчить про те, що Росія, Російська Федерація цілком ігнорує план мирного врегулювання конфлікту, кризису на сході України, який запропонував президент Порошенко. От, крім того, Альянс вимагає від Російської Федерації терміново зупинити подальше вторгнення російських військових та найманців на територію України, бо Росія в змозі встановити якісь певні, ну, я не знаю, там, може, силами своїх прикордонників. Ну, тобто зупинити оцей нескінченний потік різноманітних бойовиків, які потрапляють майже сотнями і тисячами. Це пролунало трохи пізніше, тисячу до тисячі, вже з уст посла Сполучених Штатів. Але саме така цифра пролунала, що тисячі російських військових зосереджують свої сили на кордоні України і перетинають, і багато з них перетинають кордон України вільно. Так, далі. Що там ще? Далі була прес-конференція посла Сполучених Штатів Америки в НАТО Дугласа Лута, от, який повідомив, що НАТО вживає різноманітні засоби для того, щоб моніторити ситуацію на сході України. От, у тому числі дрони, безпілотники, і в результаті обробки цієї інформації, а також цілої низки інших незалежних джерел об'єктивних, він підкреслив, що це дуже сильно відрізняється від тої інформації, яку намагається надати Альянсу і амбасадам західних стран російські дипломати та уповноважені особи. От, так, далі, посол також нагадав, що всі дії російських військових на кордоні України ретельно фіксуються, документуються. Тобто, знаєте, такий був, ну, такий прямий, знаєте, натяк на можливе використання цих документальних свідчень, якщо доля Путіна складеться так само, як доля, скажімо, Слободана Мілошевича. От, далі, як я вже сказав, Лут підкреслив факт повного ігнорування Російською Федерацією плану
мирного врегулювання конфлікту, що запропонував Петро Порошенко. От також сказав, що посилення російської присутності на українських кордонах, а мова йде про тисячі військових, це було особливо підкреслено, це суттєвий крок назад у домовленостях, які були досягнуті. І взагалі Сполучені Штати, я цитую, як сказав Лут, вони чекали на більше від країни, яка підписала всі ключові безпекові документи в світі. От таке. І ще тут от сидять, я не знаю, зараз от тут просто от зараз я вам покажу навіть. Оце от просто тут зараз сидять от російські кореспонденти. От Hello Russia. Я знаю, той хлопець, який посередині, він з РІА Новості, здається. З кореспондента. З комерсант, з комерсанта, так. Я перемикаюсь, так. Значить, то інший, то там, там теж Бондин з РІА Новості такий. Він задавав вопрос пану послу Сполучених Штатів і сказав, що і спитав, яким чином має відбуватися майбутня співпраця Росії і НАТО, чи відновиться вона, бо вона зараз є зупиненою. Посол був дуже, знаєте, таким лапідарним і конкретним. Він сказав, це відбудеться тоді, коли Росія почне поважати територіальну цілісність та суверенітет сусідніх держав. І це стосується не тільки України, це стосується і Грузії, і таких інших країн, які, стосовно яких Росія вже застосовує заходи військової агресії. Да, виходить не скоро. Я не знаю. Подивимося, як вийде. Да. Слухайте, так, крім того, Лут визнав, що Росія використовує проти України заходи політичного, економічного шантажу, використовує інформаційну війну, агресивну пропаганду. Я вчора тут саме дивився у Брюсселі, мав нагоду подивитися нешанованого мною Дмитра Кисельова. Ви знаєте, так, це справді війна, коли його програма була майже цілком присвячена подіям у Луганській області, я, власне, багато з тих матеріалів, які я саме надавав і викидував в інформаційний простір. І ось я просто дивився, як вони використовуються. Тобто я ще подумаю, може подати в суд, але ж який суд? Я думаю, що Дмитрію Кисельову варто чекати суда вищого. То така моя думка. Так, що ще? І саме таке, знаєте, що мене трохи розчарувало. Але це було цілком очікувано, що НАТО не має оборонного плану щодо України, і в разі офіційного об'явлення війни або офіційного вторгнення російської армії, уже, знаєте, такої не зелених там, не зелених чоловічків, а саме російської армії на терена України, Штати та країни Альянсу будуть підсилювати економічний тиск, будуть підсилювати заходи політичного впливу і таке інше. Взагалі-то захищатися нам буде самим. Але ж він ще підкреслив, що є утворені і існують, і досить успішно працюють цільові фонди підтримки української армії. Тобто ми можемо розраховувати на допомогу, якщо там не військовими, не апачами та таким іншим, але ми можемо розраховувати там на допомогу, скажімо, ось таких хлопців, як зображені тут, які будуть виступати в якості інструкторів. Ми можемо розраховувати на постачання там певної захисної амуніції, там гуманітарної допомоги, так і інше. Хочу окремо зауважити, що НАТО дуже добре підготувалось. Наприклад, тут є такі брошурки,
От і де спростовуються всі звинувачення Росії на адресу НАТО. От дуже так, ну, на мій погляд, грамотно підготовлено і досить доступно. От наші російські, прості господі, колеги сиділи і тут вслух гучно намагалися їх зачитувати. І ще відбулася, знаєте, одна така ситуація. Якщо ви побачите в моєму Фейсбуці, зайдіть в мій Фейсбук, я там викладував фотографію. Ну, тут є такі місця для журналістів. І я взяв три стільці, зіставив їх і поклав зверху наш прапор український, бо попереду було там скотчем, ну, таке приклеєно було на столах там Afghan журналіст, ну, от, та інші такі. А я взяв просто, ну, щоб там не псувати їм меблі, взяв просто на стілець. Так, да, ми поклав... вже показуємо якраз це просто, в цей момент. Я поклав український флаг. От, і оце ми були, я не знаю, мабуть, там десь близько пару годин, я вийшов, прапору немає чомусь. І от зараз, просто зараз ми тут з нашим представником Центру інформації НАТО, Оксаною Мусієнко, завдяки якій ми сюди потрапили, за що їм велике спасибі, от, намагаємося з'ясувати долю нашого прапору, от, і... Я сподіваюся, що це зробили не російські журналісти, бо у такому випадку, я думаю, що сьогоднішній вечір їм, ну, вони будуть змушені провести в лікарні, а я в поліції. Так що така справа. Слава Україні! Героям слава Сергію Іванову. Це громадський активіст, блогер луганський, тепер ще активіст однієї з політичних партій. Включився у нас в ефір.